До нас приєдналися наші наступні гості. Це українські співаки, співачка Крівець та співак Туман Яром. Ми щиро вітаємо вас. Привіт. Ура, ура, зв'язок відновлено. Чудово, ми дуже раді. Раді вас бачити. Всім вітаю. Привіт, студія, привіт, Аня. Завжди, до речі, хотів, мріяв це сказати. Привіт, студія. Зі студією та вас вітають. З вами репортер Туман Яром. З вами напряму у зв'язку. Не скажу, з якого. Розкажіть, будь ласка. Я в секретному місці знаходжусь. Так, добре. А можливо тоді Аня відповість, де вона зараз знаходиться і який настрій? Так, привіт, привіт. Я зараз знаходжусь во Франції, в Каннах, у рамках Каннського кінофестивалю. Вчора я... Зараз вам покажу. У мене було нагородження. Вау! Digital Ukrainian Singer. Круто, це вітаємо. Це був Digital Fashion, де я співала свої запах скошених трав і отримала цю класну нагороду. Настрій дуже крутий, дуже багато знайомств, дуже багато акторів я бачила. Це дуже круто, такий вайб у мене. Ну, клас, я дуже, дуже задоволена. Неймовірно. Ми от щойно перед тим, як з вами поспілкуватися, говорили зі Стасом про те, що якось в одному з ефірів годинника, це наш проєкт, де ви вже підключалися, ви розповідали, що мріяли стати співачкою з дитинства. І от тепер ви отримуєте такі нагороди. Я вважаю, що для вас це дуже знаково. Ми вас, звісно, вітаємо ще раз. Так. Ну що ж, Так. Ну, дякую, дуже приємно. Я теж вітаю, приєднуюсь до привітань. Дійсно, радий дуже за Аню. Ну і, звичайно, хочеться поговорити про вашу колаборацію. Так, маємо перебої зі зв'язком, на жаль, у пані Анни. Так, ми просто розуміємо, поки до Франції долетить наші слова із Франції. Хто почне? А потім з Франції у секретне місце, так, де перебуває Туман Яром і не каже, і потім до нас у студію. Ну, звичайно, такий собі телеміст ми створили з нашими гостями. Міжнародного формату. Так. Ну, хочеться дізнатися більше про вашу колаборацію, власне. Що спіткало вас на створення спільної пісні? Розкажіть. Ну, поки Аня... Поки доходить зв'язок, я можу розпочати, ні, що... Ні-ні, я слухаю. А, ти починай, давай. Я розумію, тобто в мене мені слово. Насправді, ідея була створити позитивний трек, який буде надихати людей. І в ході вже процесу, це вже була більше Аніна ідея, щоб цей трек зробити більше... про наше майбутнє підростаюче покоління, тобто про молодь, про діток. Власне, серце велетень – це про те, що серця велетні мають об'єднуватись. Ну і сама пісня по формату вийшла світла, позитивна і така, якщо можна це так назвати, трошки дитяча, що мене самого дуже радує. Там якраз ми записали і дитячий хор, який дуже вдало туди підійшов. І взагалі ця пісня про наш народ, про те, що в нас дійсно багато добрих людей, які один одному допомагають. А на рахунок саунду можу сказати, що це старий, добрий, такий прогресив хаус, тобто... електронна музика, яка і як і електронний трек, так само і як пісня, яка з куплету переростає в яскравий приспів, яскравий, світлий, позитивний приспів. Я думаю, по саунду ви це почули. Хто взяв на себе написання тексту і музики? Музику писав я. Текст теж я писав і з допомогою Ані. І з допомогою нашого спільного продюсера Лілі Кіш.
До речі, ви раніше були знайомі, чи ця пісня стала приводом, ця колаборація стала приводом для знайомства, так і об'єднання? Були знайомі. Через продюсера, я говорю. Паня, ну а розкажіть, будь ласка, свої емоції стосовно нової пісні, ваші враження, чи виправдала вона очікування? Так, мені дуже вона подобається, вона дуже світла, така як я. І ця пісня, мені здається, буде розмножувати у людей це мислення, що доброта переможе зло. Вона, треба, знаєте, сіяти зерно цієї доброти і згадувати завжди, що у кожного з нас є серце, і воно серце-велетень. І ми повинні допомагати один одному, і незважаючи на те, що в нашій країні зараз війна, ми повинні показувати, підсвічувати у друг друга це світло, яке у нас у серці, у душі. Ну, я вважаю це так. Великі серця, вони єднають. Я як саунд-продюсер хочу додати, що насправді я робив музику, яка мені особисто дуже подобається. Тобто я не гнався ні за якими трендами, тому що багато хто робить діп-хаус, там треп, наприклад. Але от старий такий добрий EDM, під який просто хочеться робити отак от, плескати, танцювати, то його якось в Україні і немає. Але я цим не керувався, щоб зробити саме те, чого немає. Тобто зайняти нішу, якої зараз не вистачає. А я просто зробив музику, яка мені самому дуже подобається. Тобто в стилі там Swedish House Mafia, в стилі Avicii, в стилі Мартіна Гаррікса. От музика, яка мені особисто самому дуже подобається, і вона, власне, по саунду така і вийшла. І вона якось сталося само собою, що дійсно в нас, я можу говорити про музику, та й взагалі, напевно, не вистачає позитивних емоцій, і ми цей трек зробили скорше всупереч чомусь. Тобто, коли ми бачимо багато поганих, ну там різних новин, не завжди позитивних. То ми на фоні цього навпаки зробили отакий от світлий, добрий трек. І мені здається, що це якраз ми вибрали важчий шлях. Тому що коли все класно, коли в тебе на душі позитив, то легко робити отаку от музику бадьору, таку от яскраву. А от коли людям цього не вистачає і зробити таку музику, я вважаю, що це надзвичайно складно, але ми з Анею дуже добре справились з цим завданням. А які асоціації, а можливо спогади викликає у вас новий трек? А мене чути? Так, вас чути. То я щось десь пропала. Я ще хотіла сказати, що з Днем вишиванки. Я зараз на вас дивлюся і думаю, блін, точно, я ж у Франції, а в Україні дякуємо. Свято. Дякуємо, навзаєм. Дякуємо, навзаєм. Аню, до речі, чи бачили ви сьогодні у Франції когось у вишиванці? Ще ні, ще не бачила, чесно. Але мені ще здається, не вечір, ще не вечір. Так, але мені дуже імпонує, що тут багато наших і дуже мало не наших. Ну, мені здається, наші люди точно сьогодні прогуляються вечором французькими вуличками і, звичайно, разом з вишиванкою проведуть вечір чи день. Так, знаєте, такий вечірній променад у вишиванці по Лазурному. По-українськи. Так. Так. Ми знаємо, до речі, що ваша колаборація з Туман Яром видалася такою плідною працею, тому що ви долучилися і до благодійних місій, до заходів. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Не чути, так? А то я щось пропадаю. Чути прекрасно зараз. Супер. Так, ми хочемо зробити ближайше. У нас буде Ахмадєт, по-моєму, так? Так, найближчий заклад у дитячій лікарні Ахмадєт
де ми будемо виступати в рамках щотижневого благодійного концерту. Це от найближчий захід, але взагалі ми плануємо ряд концертів для діток у дитячих закладах. Відповідно, ну, це, що планується найближче, найближчим часом. Так, нам хочеться дуже підсвітити діткам оцю пісню, і ну, це ж наша молодь, наше покоління, майбутнє, яке буде відстроювати нашу країну, і треба в їх серцях закладувати це зерно, зерно доброти і зерно кохання, любові до своєї країни і взагалі. І я думаю, що у нас це все буде супер з таким родом, який у нас. Я вчора говорила, коли мене брали інтерв'ю, я сказала, що ми ще покажемо, які ми українці. Я вам забрала нагороду, і на наступний рік я ще пройдуся по красної, по червоній дорожці, як говориться, і покажемо, хто де. Клас. Я хочу від себе додати, що цією піснею ми так само показуємо, ну, не тільки діткам, але і дорослим людям, що є не тільки сумні пісні про кохання, які так само гарні, але що є електронна музика не тільки, наприклад, там Deep House, а є світла, позитивна музика, яка не про кохання, яка не про там невдалі стосунки, про розлучення там і так далі, а є просто про добро. І ця музика не обов'язково просто повільна, ну, наприклад, в стилі gospel там чи Майкла Джексона, які там типу «We are the world», «We are the children», є, ну, типу, є багато таких пісень. А ми якраз зробили електронний трек, який світлий, позитивний. До речі, наше покоління знає оці от хороші світлі пісні, от тих світлих часів, можна так назвати. А дітки ж не знають, вони чують тільки те, що актуальне зараз. І ми якраз діткам показуємо, якою може бути в тому числі світлою, доброю, позитивною електронна музика. Тобто ви зробили... А дорослим ще хочеться показати, що є десь є казки, щоб ми чуток повірили в те, що є десь казка. Тобто ви стали такими провідниками для дітей у добрий світ електронної музики. Клас, це дуже мило. Так, і який фінал? Ваш талант все дуже правильно підмічати. Дякуємо. Інакше краще не скажеш. Мене мурашки по тілу пішли. О, як мило. До речі, наскільки ми бачимо, ще поки кліпу немає, так, на цю пісню? Чи працюєте над відеороботою? Чи плануєте? Так, працюємо. Працюємо, але в нас вже є на YouTube-каналі. Ми виступали з допрем'єрною піснею на показі Ліор, і там є як концертна лайв-версія. Так. Але ми працюємо так над кліпом, над відеороботою. Так, розкажіть, будь ласка, ось ви виступали, презентували вашу композицію. Який фідбек вона отримала від ваших слухачів? Фідбек, дуже сподобалася пісня, дуже багато гарних слів було, дуже багато фото, відео, ну клас. Але ми з Томан'яром говоримо про те, що нам прям хочеться якийсь фестиваль, прям щоб люди пригали, гоцяли, ну там, ну, мене показували оцю душу нашу українську. Так, я зі свого боку скажу, що я особливо не цікавився фідбеком, тому що я в першу чергу роблю музика, яка подобається мені, і головне, щоб подобалось мені. А головним фідбеком для мене є те, що коли ми виходимо з Анею виступати на сцену, то люди в залі не можуть просто сидіти, а вони хочуть мотати головою, взад вперед, рухатися, прыгати.
І це головне, це в принципі головне, що має нести музика. Емоцію, а якщо це музика танцювальна, то бажання рухатись. А рух, як ми знаємо, це життя. Так, ну це найкраща оцінка публіки, справді, це, коли хочеться так робити. Це однозначно, знаєте, і коли ти пишеш музику для себе, це максимально такий, знаєте, ну, як на мене, відвертий підхід. Тому що коли ти пишеш музику для себе, ти отримуєш задоволення, ти від цього кайфуєш. І як наслідок ти знаходиш аудиторію своїх однодумців, а не пишеш те, що хоче народ, так, що хаває піпл, як то кажуть, да? До речі, ми, здається, так і не познайомились. Вас, як вас звати? Стас, Маргарита. Дуже приємно. Навзаєм. Стас, я мушу вам це сказати, але ви дуже схожі на одного діджея. От реально, я на вас дивлюся, і мені це не виходить. Можливо, вам про це казали? Якщо не сказала, то я назву ім'я цього діджея. Це Кельвін Харріс. Ви дуже на нього схожі. До речі, тут все не так все просто, тому що Стас у нас музикант, він співак, у них є свій гурт. Тому і можеш... не один, якщо чесно, так. Але мова зараз не про мене, а саме про вас, шановні гості. Так. Ну, і в принципі, знаєте, коли спілкуєшся з музикантами, я просто як риба в воді, знаєте, це дуже в кайф. Ось і тому я кажу, що розділяю вашу позицію. Бачите, як я так само уловив це вайб? І ви якраз сказали риба у воді, а я якраз хотів сказати, що, як то кажуть, рибак, рибалка, рибалку бачать здалеку, так. Здалеку, так. Клас. Ну і наостанок розкажіть, будь ласка, чи очікувати нам від вас нових спільних творів? Можливо, вже є плани. Так, чи плануються наступні фіти? Я думаю, що це що все найкраще стається спонтанно. І я впевнений, але тобто ми не плануємо заздалегідь, наприклад, якусь пісню. Вони з'являються в результаті якогось творчого пориву. Але так як ми з Анею майже на одному вайбі, в нас в принципі спільні погляди на музику, яка її функція. Тому я думаю, я впевнений, що в нас ще народиться не один трек спільно. Клас. Так, я дуже відкрита до цього. Клас, ми вам цього бажаємо. Зараз обов'язково послухаємо ваш трек «Серце велетін» разом з нашими глядачами. Наостанок хочеться дуже вам подякувати за таку класну розмову, за те, що ви до нас приєдналися. Дійсно, було дуже цікаво і чудово. Так, однозначно, дуже вам дякуємо, Аню, Туман Яром. Дуже вам дякуємо. Ну що ж, друзі, і зараз... Так. Навзаєм, так. До нових зустрічей, як то кажуть. Дякую вам. Нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку були українські співаки. Це співачка Крівець та співак Туман Яром.